Їхньому маленькому щастю, два роки, та народилось воно в трагічний для країни момент початок повномасштабного вторгнення. я знаходилася в стаціонарі, в мене вже була назначена операція на 12 годину. Ми почули такі, от іменно ну, саме десь якісь такі вистріли, вибухи. І мама позвонила. Моя мама саме зателефонувала, і вона тоді мені сказала, що в нас війна. Вона просто почала кричати в трубку, що дитина у нас війна. І я кажу, мама, яка війна? Я йду народжувати. Заспокойся. кажу, я йду народжувати. Під гуркіт вибухів та виття сирен маленька Оля зробила свій перший ковток повітря, коли країну охоплював хаос та страх про її безпеку. Турбувався батько Олександр. Так сталося, що дружина родила кесерово. І я мав, бути перших пару місяців біля дружини із дитиною підтримував дуже сильно чоловік. Він був поруч і йому безмежно дякую. Тому що так як я була прооперована, він мені носився з лялечкою, Він допомагав мені і в плані поїсти, і просто навіть з дитиною він дуже займався в перші дні. Ну, підтримка була від нього колосальна. Однак спокійно насолоджуватися батьківством було неможливо. Старша на той час була в батьків моїх, і якось так розумію, що далеко. Я розумію, що скрізь блокпостів багато, плюс малеча з малечею далеко не поїдеш, і хочеться ж забрати, як то кажуть, бути разом в гурті. Тоді було страшно. На родинному вічі було прийнято рішення, що Яна вивозить донечок за кордон, а батько Олександр йде воювати. Она на той момент було півроку. Таке відчуття було, що можливо, я вже й більше ніколи не побачу, але вони будуть в безпеці. З осені 2023-го Олександр тримав оборону Запорізького напрямку, де потрапив під мінометний обстріл і отримав контузію. Так, страх переживання завжди були, але те, що я знав, що я їду захищати свою родину, окупанти, щоб не продвинулися далі до моєї родини. Це мені підтримувало і давало наснаги. Поспішні розмови телефоном з фронту страх не отримати повідомлення, але найважче було знайти відповіді на запитання малечі чому татка не має поряд. Вона дуже страшно за татом, вона прям тата на доця. Ще з дитинства вона страшна тата на доця, тому це було дуже важко. Вона постійно питалася: а де він, а чого його немає, а чому не можна позвонити, а чого він не бере трубку. Питань було дуже багато, але. Мусили пояснювати, що він пішов заборонити нашу країну, він пішов оборонити нас, аби ми були в безпеці. Сьогодні Оля разом з сестричкою Соломією бігають українським парком, слухають мамині розповіді про подвиги татуся та святкують день народження, але поки без нього. Користуючись нагодою, я би хотів привітати свою дружину і дочку і побажати їм міцного здоров'я. Достатку, успіху, і все буде Україна.